цим, і не вроді нас у спокусу, але визволи нас із лукавого. О твоє царство і сили і слава, все і сини святого Духа, нині і повсякчаси, навіки вічні. Амінь. Миру всім і Духові Твоєму, голови ваші перед Господом, всі тобі, Господи, дякую тобі, Царю, не видимо, що незмірною твоєю силою все утворилися, ваше милості тобі, небуття до буття, все тобі єси, там владика, кожен з неба, а ти, що схилили свої голови перед собою, бо не схилили перед тілом і кров'ю, але перед тобою, страшним Богом. Бо ти благословляючи, Василище, що цей тобі славу висилаємо, свої сини Святому Духові, нині по все час, на віки вічні. Амінь. Зброя і набої оці, всі речі, які підлягають освяченню, охроплені водиці і священними, Отця і Сина Святого Духа, нині повсякчасний і вічний. Амінь. Посвіряється, освячується зброя, оце, набої оці, всі речі, які підлягають освяченню, охроплені водиці і священними, Отця і Сина Святого Духа, нині повсякчасний і вічний. Амінь. Посвіряється, освячується зброя, премудрість, чеснішою старовимів, незрівняно славнішою старовимів, щоби затіння Богослову породити.